Ми додали додаткові кошти на харчування для дітей в школах і в десятках. Передбачається збільшення коштів для фонду дошкільного навчального закладу, тобто десятків, вдвічі. Ми виділили, за пропозицією активних громадян, виділили кошти на ліжка, оновлення ліжок в наших лікарнях, в міській дитячій і в міській дорослій лікарні, оновлення м'якого інвентарю. Тобто в цілому ми виділили на це 1 000 000 гривень.